Аудіокниги українською від студії Калідор. Дякую друзі за вашу підтримку цього каналу. Дякую кожному із вас за ваші коментарі та вподобайки, за ваші підписки і поширення у соціальних мережах Української має бути більше Рей Бредбері Коса. Зовсім несподівано путівець закінчився. Він збігав вздовж пагорба, який належить будь-якому путівцеві, звиваючись поміж схилами і пустищами, поміж кам'яними брилами та вічно зеленими дубами, усе далі й далі. Він біг повз широкий, просторий і щедротний пшеничний лан, який виглядав білою вороною посеред цієї пустелі. Утівець вигулькнув ні звідки, поряд із маленькою, охайною білою хатиною, до якої й належали пшеничні угіддя, і так само зненацька зник, розчинившись у пісках, би з нього надалі не було жодної користі. Зрештою, це все ж таки було неважливо, оскільки бензину автівці. Все рівно завершився. Дрю Еріксон зупинив свою стару, як світ автівку і німо застиг, втупившись у свої великі важкі та зашкарублі долоні фермера. Мовчання порушила молі. Вона безживно спиралася на сидіння обабіч дрю. Певно, не туди звернули на перехресті. Чоловік кивнув. Губи Молі були такими ж блідими, як і її обличчя. Лише на відміну від лиця вони геть пересохли і виглядали крихітним острівцем посеред рясно вкритого потом обличчя. Голос Молі лунав тихо і рівно. Він абсолютно не був забарвлений емоціями. Дрю. Сказала вона, Дрю. А що ми тепер будемо робити? Дрю продовжував дивитися на свої руки, на руки фермера, які вже більше ніколи не матимуть ферми, і з-під яких голодний вітер видав останні його статки, видав безплідну і суху землю. Діти, що спали на задньому сидінні. Поміж запилених перин, подушок та іншого мотлоху прокинулися і повисовували голови. Вони навперебій залементували. Тату, а чому ми зупинилися? Ми щось будемо їсти, тату. А, тату? Тату, ми страшенно голодні. Чи є що попоїсти? Дрю заплющив очі. Його почав дратувати вигляд рук. Молі ледь торкнулася його зап'ястка. Легко й ніжно. Дрю, можливо, у цьому будинку знайдеться хоч який зайвий окраєць хліба. Для нас. Виразна біла лінія проступила довкола його рота. Жебрати, сказав він доволі грубо. Ніхто із нас ще ніколи не жебрав. І ніхто із нас цього робити не буде. Пальці моллі міцніше стисли його зап'ястя. Він повернувся і глянув їй в очі, і побачив цей погляд. Він бачив очі Сью і маленького дрю, і вся його непохитність та твердість кудись поступово зникли, покидаючи шию і спину. Обличчя стало збентеженим або радше взагалі ніяким, безформним, ніби хтось гамселив по ньому надто довго і надто сильно. Він вийшов із машини і ступив на стежину, що вела до будинку. Крокував непевно і невпевнено як важко хворий або майже сліпий. Двері будинку були відчинені. Дрю постукав тричі. Всередині панувала пустка. Там не було нічого, окрім тиші і віконної фіранки, яка плавно погойдувалася у задушливому, застояному повітрі. Він знав цю тишу. Він знав, що у будинку панує смерть. Це була смертна тиша. Зайшовши у хату, проминувши маленьку охайну вітальню і вузький коридор, він ні про що не думав. Як тварина, що дослухається тільки до власного інстинкту, він шукав лише кухню. Мимохідь дрю зазирнув у якусь кімнату і крізь прочинені двері раптом побачив там мертвого чоловіка. Покійник був доволі похилого віку. Він лежав на вбраному у чисті і білій простирадла ліжку. Вочевидь, він помер нещодавно. Його обличчя іще не встигло втратити своєї вмиротвореності. Мабуть, він знав напевне, що прийшла його смертна година, адже був одягнений відповідно. Старий чорний костюм. Вичищений і випросуваний, біла сорочка і чорна краватка. Біля ліжка, сперта на стіну, стояла коса. У руках покійник міцно тримав іще досі свіже стебло пшениці. Видавалося, немов стиглий колосок. Важко, важко налитий золотом. Дрю нечутно чутно зайшов у спальню. Його пройняв холод. Він зняв свій поношений і запелюжений капелюх і зупинився біля ліжка, дивлячись на старого. Узголів зголів'ї покійника на подушці, покоївся розкритий аркуш паперу. Вочевидь, він лежав там, аби його прочитали. Можливо, це було прохання Ховати або викликати родичів, а можливо, взагалі духовна, заповіт. Силячись прочитати написане і ворушачи при цьому своїми блідими пересохлими губами, Дрюн насупився тому, хто, тому, хто стоїть біля, біля мого смертного одра. Будучи при здоровому і світлому глузді, але не маючи нікого на цілому білому світі, я, Джон Бур, передаю і заповідаю цю ферму і все, що до неї належить, тому, хто сюди прийде незалежно від його імені та походження. Від цього дня йому належить ферма і пшениця, а також коса. І всі обов'язки, що передбачені для її власника, хай бере він все це вільно і без жодних запитань, і хай пам'ятає, я, Джон Бур, лише віддаю, але не прирікаю. Під цим підписуюся і ставлю печатку. 3 квітня. 1938 року підписано Джан Бор. Киріє Елейсон. ДОВІДКА. З грецької Киріє Елейсон. Перекладено як Господи помилуй або Спаси Господи. Християнське молитовне звернення. В церквах східного обряду, зокрема православних. Та східних католицьких церквах завершує собою прохання під час богослужінь. Дрю повернувся назад через весь будинок і прочинив двері. Молі. гукнув він. Ідено сюди. А ви, діти, лишайтеся поки в машині. Молі увійшла, і він завів її у спальню. Жінка глянула на заповіт. На косу, на пшеничне поле за вікном, що похитувалося під спекотним вітром, її обличчя посуворішало. Вона прикусила губу і притулилася до чоловіка. Це все занадто добре, аби бути правдою. Тут щось не те. Удача на нашому боці, ось і все, промовив Дрюк. Буде робота, буде їжа, буде дах над головою, прихисток від негоди. Він взяв у руки косу. Вона зблиснула, немов молодий місяць. На лезі були викарбувані слова. Хто володіє мною, той володіє світом. Тоді... Ці слова були для нього лишень словами. Дрю, запитала Молі, чому він так міцно тримається пшеничне стебло? Вона пильно вдивлялася у стиснуті руки старого. Саме у цю мить гнітюче мовчання порушила метушня дітей на ганку. Молі важко зітхнула. Вони вирішили оселитися в домі. Старого поховали на пагорбі, проказали над ним декілька заупокійних слів, спустилися вниз, підмели будинок, розвантажили машину і попоїли. Адже на кухні було безліч споживку. Безліч. Перші три дні вони нічого не робили, хіба наводили ладу будинку. Ще оглядали поля і, звичайно ж, вилежувалися у незлецьких ліжках, а далі із подивом витріщалися одне на одного не в змозі повірити, що все це відбувається з ними. Вони були ситими. А Дрю, він ще й міг потішити себе після вечері гарною сигарою. За будинком знаходилася стайня. У стайні бугай і три корови. Знайшлася на обійсті і комірчина студенниця під тінистими деревами. Всередині висіли великі півтуші яловичина, свинина, баранина. М'яса було достатньо, аби сім'я в п'ятеро більша за їхню могла харчуватися ним рік, два, а якщо бути ощадливим, то, можливо, й три. Були там і масничка, і рундуки з сиром, були там великі металеві бідони для молока. На четвертий день Дрю Еріксон прокинувся і, лежачи у ліжку, кинув погляд на косу. Він зрозумів час збратися до праці, тому що на безкрайньому полі пшениця вже достигла. Він бачив це на власні очі, та й не хотів він перетворюватися на ледащо. Трьох днів байдикування було достатньо для нього. Отож, щойно війнуло першою світанковою прохолодою, Дрю взяв косу і, закинувши її на плече, рушив в поле. Уже там він міцно обхопив кіся, розмахнувся. Це було неосяжне пшеничне поле, надто велике для того, аби одна людина могла з ним упоратися, але ж до цього часу один чоловік якось давав йому раду. По закінченні першого дня роботи він ішов з косою, яка спокійно похитувалася у нього на плечі, проте обличчя його виглядало збентеженим. Такого пшеничного поля він іще не бачив ніколи. Воно достигало окремими пасмами, кожне саме по собі. Пшениця не мала так рости. Він не розповів про це молі, як і не розповів про інші химери того поля. Наприклад, про те, що скошена пшениця відразу ж чорніла і зігнивала. Такого не повинно ставатися із пшеницею. Втім, поки це його не надто хвилювало, в будь якому разі він та його сім'я мали шматок хліба. Наступного ранку, зі скошених і зігнилих покосів, залишених ним напередодні на полі, проросли тендітні зелені паростки. Явшись у землю крихітними корінчиками, пшениця народжувалася знову. Дрю Еріксон пошкрябав своє підборіддя, роздумуючи над тим, чому, навіщо і яким побитом із цією пшеницею робляться такі чудасії, і який він міг би мати зиск, якби ту пшеницю. Можна було би продати. Кілька разів впродовж дня він підіймався на пагорб до могили старого, чи то для того, аби просто впевнитися, що він і досі там, чи то сподіваючись, що саме там він зможе розкрити таємницю пшеничного поля. Він дивився вниз і бачив, який безмір землі у його власності. Пшеничний лан простягався на три милі завдовжки аж до гір, і мав близько двох акрів завширшки. Одні ділянки його заврунилися, інші вже золотіли, а ген ті ще зеленіли. А ось зовсім ніжні, ті, де він щойно скосив. Отож. Старий так ні в чому й не зізнався і тепер лежить під купою каміння і землі. А над ним тільки сонце, вітер і тиша. Сповнений цікавості, Дрю Еріксон спустився вниз, аби знову взятися за косу. Тепер він працював залюбки, тому що праця видавалася йому важливою. Він не знав, чому, але. Вона була дуже, дуже, дуже важливою. Він не міг дозволити пшениці перестоювати. Щодня дозрівали нові ділянки, і відтак він почав розмірковувати вголос Якщо я буду викошувати щойно дозрілу пшеницю наступні десять років, то швидше за все мені не доведеться побувати двічі на одному й тому ж місці. Таке величезне поле дідько б його забрав. Він струснув головою, розганяючи думки. Та й дозріває та пшениця якось химерно. Її завжди стільки, аби я міг скосити за один день, оминаючи зелень. А наступного ранку я ладен побитися об заклад, що вже готові нові ділянки. Було безглуздо скошувати пшеницю, якщо вона згнивала щойно впавши. Наприкінці тижня він вирішив дати їй кілька днів для росту. Дрю полежав у ліжку довше, ніж зазвичай, просто слухаючи тишу у домі, яка тепер не була тишою смерті. Вона була тишою помешкання, де всім живеться добре і щасливо. Нарешті він встав. Одягнувся і не поспішаючи з'їв свій сніданок. Він не збирався виходити сьогодні у поле. Вийшов з будинку, аби просто подоїти корів. Скуривши на ганку цигарку, потинявся деякий час у дворі і повернувся назад у дім, аби запитати Молі, для чого він взагалі виходив. Ти йшов подоїти корів, сказала вона. Ага. Точно, пригадав Дрю і вийшов знову. Корови вже чекали на нього із повними вим'ями. Він їх видав, бідонис сховав у комірчину студеницю, але думав він про інше. Його думки постійно поверталися до пшениці і до коси. Цілісінький ранок Дрю просидів на задньому ганку, скручуючи цигарки. Для малюка він змайстрував іграшкового кораблика, а ще одного зробив згодом для Сюзі. Збив трохи масла у масниці, злив маслянку. Сонце почало припікати із високості так, що аж у голові паморочилось. Надходив обідній час. Але він не був голодний. Він зачаровано дивився, як вітер нахиляє пшеницю, як він виколисує її і голубить. Руки дрю мимоволі згиналися, а пальці стискали уявні кісця і нили. Він присів на ганку і поклав долоні на коліна. Підвівся. А тоді знову присів, витерши руки до штанів. Він спробував скрутити ще одну цигарку, але рознервувався і пожборив все до дідька, пробурмотівши собі під ніс. Він почувався так, ніби в нього відрізали третю руку або він втратив справжні руки. Він чув, як вітер шепочеться в полі. До першої години він вештався то довкола будинку, то всередині. Безцільно заходив і виходив, щось шукав то там, то сям. Навіть надумався було викопати канаву для води, хоча насправді голова його була заклопотана лише пшеницею, пшеницею, яка стихла і прагнула бути зібраною. А нехай воно все западеться. Він широким кроком зайшов у спальню і зняв косу зі стіни, де вона висіла на дерев'яних кілочках. Якусь мить він стояв, непорушно стиснувши її у руках, і відчув, що заспокоївся. Руки перестали свербіти. Голова припинила боліти, а третя рука ніби повернулася. Він знову відчув себе господарем. Це було вже потребою, такою ж непояснимою, як громовиця, яка гуркотить, проте, не завдає болю. Пшеницю слід було скошувати щодня. Пшеницю потрібно скошувати. Чому? Просто потрібно її скошувати та й по всьому. Він посміхнувся. Тримаючи косу у своїх могутніх долонях. А тоді закинув її на плече і, насвистуючи, рушив у поле, де достигла пшениця, уже зачекалась на нього, на свого господаря. Дрю робив те, що й мусив робити. Йому здавалося, що він дещо звихнувся, трясся його матері, але. ж це... Дуже незвичайне поле пшениці, хіба ні? Майже звичайне, але не зовсім звичайне. Дні бігли за днями, немов коні цугом. Тепер Дрю Еріксон ставився до своєї роботи як до затаєного болю, чи голоду, чи обов'язку. Йому здалося, що про дещо він. Здогадується. Котрогось полудня маленький Дрю і Сьюзі, поки тато обідав на кухні, добралися до коси і з хохотінням затіяли якусь гру. Почувши це, він негайно прийшов і відібрав її. Ні, він не сварив дітей. Він просто виглядав дуже стривоженим і відтоді завжди замикав косу. Якщо сам нею не користувався, і він не пропускав більше жодного дня косьби, вгору вниз і вбік. Знову вгору вниз і вбік, зітнув. Вгору вниз і вбік, зітнув. Думай про старого і про пшеничний колосок у руках покійника. Вгору, вниз і вбік, думай про цю землю, мертву землю і безсмертну пшеницю на ній, вгору вниз і вбік, вгору вниз і вбік. Думай про це божевілля з золотих і зелених фарб, думай про те, як буяє пшениця, вгору вниз і вбік, Вгору, вниз і вбік, думай про. Скошена пшениця з золотою хвилею впала до ніг. Небо потемніло. Дрю Еріксон випустив косу із рук і зігнувся, схопившись за живіт. Темрява заслала його очі. Світ закрутився довкола. Я когось вбив. Він важко дихав, хапаючи ротом повітря і схопившись за груди. Далі впав на коліно біля леза коси. Я вбив, я вбив цілу пічму людей. Небо крутилося і переверталося, немов карусель у Канзаському ярмарку. Хіба що музики не вистачало? У вухах дзвеніло. «Молі!» Сиділа за блакитним круглим столом і чистила картоплю, коли він увійшов, спотикаючись і волочучи за собою косу. Молі, промовив він. І постать та обличчя розпливалися у сльозах. Вона продовжувала сидіти, опустивши руки, і покірно очікуючи, коли він зможе сказати, розповісти, що трапилося. Молі, збирай манатки швидше, видушив він, не дивлячись на неї. Чому ми забираємося звідси, глухо промовив він. Ми забираємося звідси? перепитала, повторила вона. Цей старий, ти знаєш, що він тут робив? Ця пшениця молі і ця коса, і, і з кожним змахом коси на пшеничному полі умирають тисячі людей. Ти стинаєш їх і. Вона припіднялася і відсунула вбік ніж та картоплю, а далі зі спокоєм і розумінням у голосі проказала ми стільки наблукалися голодними, аж поки не опинилися тут. Відтоді минув уже місяць, а ти щодня працював і змучився. Я чую голоси, сумні голоси там, у пшениці, сказав він. Вони просять мене зупинитися, вони просять мене не вбивати їх. Дрю. Але він, немов і не чув її. Поле росте якось по дурному, немов божевільне. Я не казав тобі цього, але із ним щось не так. Вона дивилася на нього. Його блакитні, а тепер безживні очі немов заскліли. Знаю, що ти думаєш, ніби я не сповна розуму, промовив він, але завжди, поки я тобі не розкажу усього. Господи молі, допоможи мені. Щойно я вбив свою матір. Припини, суворо сказала Молі. Я зітнув одне стебло пшениці і вбив її. Я відчув, як вона помирала щойно. Я відразу зрозумів, що дрю. Її голос тепер був злий і переляканий, і ніби хльоснув його по обличчі. Замовкни дрю. Молі, о, Молі!» Він продовжував бурмотіти. Коса випала із його рук і з дзенькотом вдарилася до підлоги. Все ще сердита молі забрала її і поставила у куток. Ось уже десять років, відколи ми разом, промовила вона. Ми жили тільки пилюкою та молитвами, які злітали із наших вуст, і тепер, коли нам, бозна, за які чесноти, випало таке щастя, ти, з дурної голови, хочеш втікати від нього? Вона принесла із вітальні біблію, перегорнула кілька сторінок. Вони шелестіли так, як ото шелестить пшениця під вітром легковієм. Сядь. І послухай, переконливо сказала вона. Разом із сонячним світлом у кімнату увірвався галас і сміх. Це їх діти гралися у затінку дуба, що височів позад дому. Вона читала, зрідка поглядаючи на те, як змінюється вираз його обличчя. Від того часу. Моллі взяла собі зазвичку щодня читати йому щось із біблії. А за тиждень, у середу, Дрю вирушив у містечко, що знаходилося неподалік, аби перевірити на пошті, чи не надійшло йому щось із позначкою до запитання. Там на нього чекав лист. Додому. Він повернувся постарілим років на двісті. Він простягнув молі листа і переказав глухим рівним голосом його зміст. Мама померла о першій годині у вівторок. Її серце через якусь мить Дрю Еріксон додав. Сади дітей до машини і наладуй нам харчів. Ми їдемо до Каліфорнії. «Дрю!» – спокійно озвалася дружина, тримаючи в руках лист. Ти сама знаєш, продовжував він, це безплідна земля. А глянь, як щедро на ній родить пшениця, я не розповідав тобі цього. Вона дозріває тільки ділянками щодня потрохи, а це недобре. Коли ж я скошую її, вона одразу ж згниває, а вже наступного ранку проростає знову, ніби так і має бути. Минулого вівторка під час козьби мені здалося, що це я з себе живцем підрізую, потім долинув чийсь крик. А сьогодні цей лист. Ми залишаємося тут, відповіла Молі. Моллі. Ми залишаємося тут. Тут вдосталь харчів, тут є дах над головою. Тут можна жити по людськи і жити довго. Я не буду більше ніколи морити своїх дітей голодом. Ти чув ніколи? За вікнами. Блакитніло безхмарне небо. Сонце навкоси зазирнуло у кімнату і висвітлило половину втихомиреного обличчя молі, від чого освітлене око зблиснуло бездонною синявою. Чотири чи п'ять вилискуючих крапель поволі збігали вздовж крана, а далі впали швидше ніж дрюсти їх зітхнути. Його зітхання було. Хриплим і впокореним. Він кивнув, дивлячись у нікуди. Гаразд, промовив він, ми залишаємось. Він втомлено підняв косу. На її лезі гострим блиском спалахнули слова Хто володіє мною, той володіє світом. Ми залишаємось, сказав він. Наступного ранку він пішов навідати могилу старого, якраз посередині неї тягнувся одинцем зелений пшеничний паросток, той самий, що його покійник тримав в руках декілька тижнів тому. Тільки цей паросток був. Відроджений. Дрю побалакав зі старим, хоча відповіді не дочекався. Ти ціле життя пропрацював у полі, бо мусів там працювати. І якось ти скосив своє визріле власне життя. Ти знав, що так воно є, і все ж таки скосив його. Тоді ти повернувся додому. Перевдягнувся усе святкове, твоє серце спинилося і ти помер. Так це було, ні? Землю ти передав мені, а коли помру я, я теж повинен її комусь передати. Голос Дрю благовійно затремтів. Дай відповідь. Скільки часу все це триває? Невже ніхто не здогадується про це поле, про його планиду? Ніхто, окрім того, у кого в руках коса? Зненацька, він відчув себе старим, як світ. Долина видалася йому не немов мумія, таємничою, висушеною, зловісною і могутньою, коли індіянці танцювали у преріях, Воно вже було тут, оце поле. Те саме небо, той самий вітер, та сама пшениця. А до індіанців, мабуть, якийсь кроманьонець, кровожерний, розпатланий, крадькома пробирався косити пшеницю неоковирною дерев'яною косою. Дерю знову взявся до роботи. Вгору вниз в бік, вгору вниз в бік. Він просто шалів від думки, що є власником тієї самої коси. Саме він, а не хтось інший. Цей шал упав на нього велетинською незборимою хвилою, хвилою могутності і жаху. Вгору, хто володіє мною, Вниз, той володіє світом, вбік. Вгору, вниз, вбік. Він змирився зі своєю роботою, підійшовши до неї по-філософськи. Це ж во тільки спосіб відробітку, за надані його сім'ї харчі та дах. Після стількох років поневірянь вони заслужили на це. Вгору, вниз і вбік. Вгору, вниз і вбік. Кожен колосок це стяте чиєсь життя. А якщо він все ретельно спланує, він поглянув на пшеницю, то То чому б і ні? Чому б йому, молі й дітям, не жити вічно? Треба тільки знайти колоски молі Дрюс Юзі, аби ненавмисно їх не зітнути. І тоді, тоді немов щось прошелестіло йому. Ось вони. Просто перед ним. Іще один помах коси, і він би їх втратив. Молі, Дрю, Сьюзі. Жодних сумнівів. Тремтячи, він клякнув на коліна і взявся роздивлятись колосочки. Вони аж засяяли від його дотику. Дрю полегшено зітхнув, а тоді весь похолов. А якби він їх скосив, навіть не здогадуючись про це, він перевів подих, підвівся, взяв косу і відійшов на декілька кроків назад, а тоді довго стояв, не зводячи очей із урочого місця. Молі не могла начудуватися, коли Дрю повернувся додому набагато раніше, та ще й без жодних на те причин поцілував її у щоку. Щось ти рано нині, а пшениця вона й досі зігниває, коли ти її скошуєш? поцікавилася вона під час обіду. Він кивнув і доклав собі м'яса. Може, тобі слід. Написати до тих урядовців, які відповідають за сільське господарство. Хай би приїхали, подивилися, що воно таке. запропонувала вона. Ні, відказав Дрю. Та я просто запропонувала. Його зіниці розширилися. Я тут залишусь до кінця свого життя. Ніхто, крім мене, не зможе дати лад цій пшениці. Їм же не втямки де можна косити, а де ні. Може статися так, що вони скосять не ті ділянки. Які це не ті ділянки? Ніякі. Забудь, обірвав він її, продовжуючи жувати. Тоді з пересердя брязнув виделкою до столу. Хто знає, що їм взагалі спаде на думку? Ах вже мені ті урядовці. Вони ж можуть навіть, можуть, можуть навіть додуматися переорати це поле. Молі кивнула. А це те, що треба, сказала вона. Можливо, засіяти поле новим зерном і почати все спочатку. Він не доїв обіду. Натомність встав і з пересердя мовив їй. Я не збираюся нікому писати і не дозволю косити це поле жодним зайдам. На цьому крапка. Далі гучно гримнув дверима. Він обійшов те місце, де під сонцем росли собі життя його дружини і дітей і почав косити на протилежній стороні поля, аби. Точно не зробити помилки. Він працював як і раніше, але ця робота тепер уже йому не подобалася. За годину він уже знав, що вкоротив віку трьом своїм старим добрим приятелям із Міссурі. Він прочитав їх імена на скошених колосках і вже не міг працювати далі. Він замкнув косу у комірчині, а ключ заховав. Все, досить із нього козьби, накосився вже донесхочу. Надвечір Дрю всівся на передньому ганку і запалив люльку та почав розповідати дітлахам всілякі небелиці, аби тільки їх забавити. Втім, їх це не цікавило. Діти виглядали подалілими, втомленими і щужілими, ніби це більше були не його дітлахи. Молі поскаржилася на головний біль. Вона потинялася безсільно по хаті і пішла рано спати та заснула глибоким сном. І це теж було дивно. Молі завжди любила сидіти довше і плескотіла язиком. Аж доки він не засинав. У місячному сяйві пшеничне поле хвилювалося, немов море. Воно чекало коси, окремі ділянки її вже потребували. Дрю Еріксон сидів і глитав слину, намагаючись відвести погляд від поля. А що трапиться із світом? Якщо він більше ніколи не вийде в поле. Що буде із тими людьми, які вже дозріли до смерті і тільки й чекають на прихід косаря? Ну що ж, поживемо і побачимо? Моллі тихо сопіла, коли він задув свічу і ліг в ліжко. Сон його не брав, він слухав вітер пшениці. А руки його ниділи без роботи. Посеред ночі Дрю раптом отямився і побачив, що йде по полю із косою в руках. Він ішов, як шаленець, ішов у напівсні і в страху. Він не пам'ятав, як саме прочинив комірчину і як брав косу. Він лишень бачив, що йде посеред поля у місячному сяйві. І серед цих колосків він бачив старі та втомлені, спраглі довгого, тихого і безмісячного сну, колоски, що хилилися до землі. Оса запанувала над ним, вона прикипіла до долонь. І змушувала рухатися вперед. Після нетривалої боротьби він якимось дивом зміг здолати її, жбурнув на землю і вибіг із пшениці, а далі спинився і вкляк на колінах. Будь ласка, я більше не хочу вбивати, благав він. Якщо я коситиму й далі, то мені доведеться вбити молі й дітей. Не змушуй мене цього робити. І тільки зорі мерехтіли у небі. Позад він почув приглушений звук удару, щось шугонуло за пагорба в небо. Здавалося, що то якась жива істота здійняла свої червоні червоні ручиська, аби дотягнутися ними до зірок. В обличчя дмухнув вітер і приніс із собою. Іскри, іскри з густим і гарячим запахом пожежі. Будинок. Схлипуючи, він повільно та безнадійно підвівся із колін, не зводячи очей із вогняного огрому. Між ошалілого полум'я диким криком кричали маленька біла хатина і вічно зелені дуби. Розпечені омахи пожежі здіймалися над пагорбом, Дрю, поспішаючи вниз, немов плив у полум'ї, то виринаючи, то потопаючи в ньому. Коли він дістався додому, то замість даху дверей і порога побачив тільки все пожираючий вогонь. Всюди сичало, тріщало і гуло. Ніхто не кричав із будинку, ніхто не плакав, не кидався по дворі. Молі Сюзі, Дрю. Він загукав іще з подвір'я. Натомність не обізвалася жодна душа. Він підбіг до будинку так близько, що йому обпалило брови, а шкіра. Здавалося, почала скручуватися від жару, як скручується старий папір захинаючись вгору з горілими кутками. Молі Сьюзі. Вогонь жадібно і задоволено жер усе, до чого міг лишень дотягнутися. Дрю разів десять обіг довкола будинку, намагаючись якось потрапити усередину. Потім він змирився і сів де стояв. Немилосердний жар обпікав його тіло, а він чекав, чекав, поки із тріском не впали стіни, здійнявши хмару іскор, поки не гепнулась остання балка, поховавши підлогу під розплавленою штукатуркою та обвугленою дранкою. Він сидів, доки останні пломені вогню не задихнулися у диму. А довкола нього не засірів новий день. Поки не зосталося нічого, окрім головешок та їдкого смороду. Незважаючи на все ще палаючі віконні рами, Дрюс заліз на згарище. Було ще доволі темно, тому важко було щось розгледіти. Червоні відсвіти мінилися на його спітнілій біля горла шкірі. Він стояв, немов чужинець на чужій землі. Ось тут кухня. Обвуглені столи, крісла, піч, шафи. Ось тут був коридор, а там вітальня. А ось тут спальня, де де моллі була досі. Жива. Вона спала поміж тліючих залишків і розпечених металевих пружин та залізного пруття. Вона спала, так немов нічого й не трапилось. Її маленькі білі ручки, обсипані жаринками, витягнулися по боках, а спокій на її обличчі не могла порушити навіть тліюча дранка, що впала на щоку. Дрюс заціпенів не в змозі повірити у побачене. Між згорілих і закіптюжених руїн спальні вона безтрепетно спала на постелі із мерехтливих вуглинок. На її шкірі ані подряпинки. Груди то здіймаються, то опускаються із кожним вдихом і видихом повітря. Молі, вона вціліла. І спить після пожежі, спить після того, як стіни обвалилися, після того, як стеля на неї впала і все довкола зайнялося. Його черевики почали диміти, коли він пробирався тліюче руйновище, але навіть якби і спалахнули його ноги, і вогонь охопив їх, він би цього не помітив, тому що молі. Він нахилився над нею. Вона не ворушилася. Певно, не чула його. Вона не була мертвою, але й вже не була живою. Вона просто лежала посеред вогню, що оточував її з біч, але не зачіпав і не шкодив. Її бавовняна нічна сорочка, хоч і вкрита попелом, але лишалася цілою. Штанове волосся розметалося по пломіючій грані немов по подушці. Він торкнувся її щоки. Вона була прохолодною, прохолодною посеред цього пекла. Її вуста, осяяні лагідною посмішкою, тремтіли від ледь помітного дихання. І діти теж лежали тут. Під покровом диму він розгледів дві маленькі постаті, що вільготно спали в попелі. Він виніс усіх трьох із дому і поклав на краю поля. Молі, молі, прокинься, діти, дітоньки, прокиньтеся. Вони не рухалися і продовжували спати. Діти. Дітки, прокиньтеся, ваша мама померла? Ні, але він теліпав дітьми так, ніби це вони були у всьому винні. Вони не звертали на це жодної уваги. Вони були зайняті своїми снами. Він опустив їх знову на землю і застиг. Схиливши над ними прооране зморшками обличчя, він знав, чому вони спали під час пожежі і продовжують спати тепер. Він знав, чому молі просто лежить і вже не засміється ніколи. Могутність пшениці і коси. Їхні життя, що мали урватися вчора, 30 травня 1938 року, не урвалися тільки тому, що він відмовився косити пшеницю. Їм було призначено загинути у цьому вогні ось як воно мало бути. Але оскільки він відмовився брати у руки косу, то ніщо й не могло їм зашкодити. Будинок згорів і завалився, а вони і досі існують. Застрягли на півдороги. не мертві і не живі. в очікуванні. І те ж саме, зараз із тисячами людей по цілому світі. Жертвами нещасних випадків, хвороб, пожеж, самогубств вони сплять і чекають, як чекає молі і діти, не в змозі померти, і не маючи можливості жити, а все через те, що дехто злякався косити достиглу пшеницю, а все через те, що він вирішив порвати із козьбою і ніколи більше не брати цієї коси до рук. Він поглянув на дітей. Роботу треба робити весь час. Кожного божого дня, без зупинок і без перерв. Треба косити щодня. І так аж до смерті. До смерті. До смерті. Добре. вирішив він. Добре я буду косити. Він навіть не попрощався із своєю сім'єю. Він повернувся, відчуваючи, як закипає, взяв косу. І попрямував у поле. Спочатку швидким кроком, а відтак перейшов на біг, а потім помчав риссю. Колосся шмагало його по ногах, а він, немов шаленець, кричучи від болю, рвався в самісіньке серце пшеничного поля, аби там нарешті дати волю рукам. І нараз і він зупинився. Молі. заволав він і змахнув косою, стинаючи колос. С'ю. вигукнув він, «Дрю!» – І ще один змах коси. Почувся крик. Він не озирнувся на знищений вогнем дім. А потім, ридаючи ридма, він знову і знову випростувався над пшеницею. І стинав. стинав зліва направо, зліва направо, зліва направо, знову, знову і знову. Він залишав за собою величезні залисини і в зеленій і в достиглій пшениці, не перебираючи і не шкодуючи. Він лаявся чортом знову і знову проклинаючи все на світі і чавився реготом. І лезо злітало, виблискуючи на сонці, і чи то зі співом, чи то зі свистом падало вниз і вбік, вниз і вбік. Бомби вщент зруйнували Лондон, Токіо і Москву. Коса шаленіла у власнім безумстві, запалали печі у Бельзені і Бухенвальді. Оса голосила в кривавій Росі, атомні гриби запалювали сліпучі сонця над білими пісками, над Хіросімою і далі, й далі в небесах Сибіру. Пшениця плакала, і зелені сльози стікали на землю. Корея, Індокитай, Єгипет, Індія тремтіли. Азія збурювалася, Африка прокинулася серед ночі. Коса здіймалась і опускалась, сікла, стинала у нестримному шаленстві людини, якій уже не було чого втрачати. Адже втрачено вже стільки, що чхати на весь світ. Всього за декілька миль від головного шосе, якщо спуститися вниз вибоїстим путівцем, що веде у нікуди. Всього за декілька миль від головного шосе, напхом напханого машинами, які прямують у Каліфорнію. Раз у надцять літ якась автівка, збившись із головної дороги, пригальмує наприкінці курного путівця якраз біля решток обвуглених решток того, що колись було маленькою хатиною, пригальмує, аби запитати дорогу. І гукне водій фермера, якого нагледить, он там недалеко, того, котрий затято і безнастанно немов навіжений, вдень і вночі гарує у безкрайньому полі пшениці. Але не діждеться ні допомоги, ані відповіді. Навіть після вервиці літ фермер у полі. Надто заклопотаний, надто стурбований, аби не дати пшениці дозріти. Тож Дрю Еріксон косить і косить, осліплий від сонця і з вогнем божевілля в очах, які назавжди забули про сон день за днем. День за днем. День за днем. Рей Бредбері Коса. Читав Руслан Алексіюк Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Підпишіться, будь ласка, на канал. Вподобайте відео, розповсюдьте його в соціальних мережах. Та залиште, будь ласка, декілька коментарів. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі, скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Monobank, BuyMeACoffee або Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю вас не стомлюватися вірити у Збройні сили і підтримувати наших захисників. Ну а ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі на Калідорі.